Ціна програмі антикорупційній Януковича нам всім відомо. Революція гідності знесла Януковича, загострила почуття справедливості і загострила вимоги суспільства, власне, до інших підходів, в тому числі в подоланні корупції. І, власне, корупція була однією з першопричин того, чому відбулася революція гідності. Ви вірно зазначили, пані Мирославо, що однією з відповідей на ту суспільну вимогу яскраво в той час, в кінці 2013-го, на початку 2014 року заявлена, була антикорупційна стратегія і державна антикорупційна програма, результатом якої стало формування того, що ми сьогодні називаємо антикорупційною інфраструктурою, насамперед таких двох складових системи кримінальної юстиції, як НАБУ і САП, і органу, зосередженого в основному на формуванні державної антикорупційної політики і запобіганні корупції, це Національне агентство з питань запобігання корупції. До речі, Вищий антикорупційний суд був створений вже поза межами реалізації тієї стратегії, тому цілком ще з цієї точки зору легітимно можна вважати і погодитися з думкою, яку пані Віра висловила, що ВАКС не є частиною антикорупційної інфраструктури, але разом з тим, звичайно ж, задіяний до комплексу тих заходів, які держава вживає для запобігання і протидії корупції. На відміну від попередньої стратегії, нова стратегія до 2005 року і державна антикорупційна програма вперше містять компонент, який пов'язаний з запобіганням корупції в різних секторах державної політики. І в цьому є новизна, в цьому є особливість, якщо ми подивимося на структуру самої стратегії державної антикорупційної програми, ми побачимо в ній три основних блоки. Перший і третій блоки, власне, продовжують і розвивають те, що було започатковано в рамках попередньої стратегії. Це інституціональна система запобігання корупції і це комплекс заходів, спрямованих на удосконалення процедурних і матеріальних моментів правових, які необхідні для забезпечення невідворотності відповідальності за корупцію. А от цей новий компонент, другий, він якраз спрямований на суттєве зменшення корупційних практик у 15 пріоритетних сферах. Я не дарма вжив слово «новизна» стосовно цього елемента антикорупційної стратегії державної програми. Коли ми починали процедури погодження проєкту державної програми з різними міністерствами і центральними органами виконавчої влади, часто ми зустрічалися з певним нерозумінням і таким відстороненим ставленням. Нам говорили, ну, ви НАЗК, ви займаєтесь запобіганням корупції, а ми займаємося конкретними сферами, аграрною політикою, освітою, охороною здоров'я. Чому ви, що вам до наших сфер? Ідіть і займайтеся запобіганням корупції, виконуйте свої функції, а тут ми знаємо, що робити, ми тут експерти, і в нас тут корупції немає. І це дуже добре ілюструє якраз необхідність спеціального акценту на запобіганні корупції в конкретних сферах, тому що ми виходимо тут з такої робочої гіпотези, що запобігання корупції починається з якості державної політики, тому що саме якісна державна політика мінімізує можливості для корупції. Вона мінімізує можливості для тих корупційних практик, про які нам говорили колеги-соціолог і аналітик Національного агентства. І далі ми побачимо, яким чином державна антикорупційна програма відповідає, власне, на ті проблеми, які суспільство, на які суспільство звертає увагу і щодо яких вимагає від держави рішень. Тепер я прошу пояснити вас, пане Андрію, що ви маєте на увазі, коли кажете якість державної політики. Що це означає людською мовою? Людською мовою це означає, що державна політика в конкретних сферах суспільного життя, в
конкретних сферах економіки має бути такою, аби мінімізувати можливості для недоброчесних чиновників, для недоброчесних представників бізнесу, такі, на жаль, є, і не для недоброчесних громадян, вступати в корупційні стосунки. Власне, от наступний слайд, він нам трошки більше говорить про те, що собою являє сама державна програма. Вона спрямована на вирішення 73 проблем, які визначені в самій антикорупційній стратегії. Вона спрямована на досягнення 271 очікуваного стратегічного результату і налічує понад 1000 заходів. І, власне, понад 900 виконавців, а це не лише міністерства, це також інші державні органи, це, по суті, і органи, які складають собою систему правосуддя, і це і Вища рада правосуддя, і Вища кваліфікаційна комісія суддів, і Офіс генерального прокурора, і правоохоронні органи. Тобто, важливо розуміти, що державна антикорупційна програма – це не документ НАЗК, НАБУ чи САП. Це документ, який стосується всієї системи державної влади України, і кожен в цьому документі має конкретні завдання, має конкретні строки досягнення виконання цих завдань. І найголовніше, є заплановані стратегічні результати, яких ми повинні досягнути. Тут би я хотів кілька слів також сказати про систему індикаторів, яка необхідна для моніторингу і оцінки виконання цієї програми. Є два рівня індикаторів. Є індикатори, які дозволять в щоденному режимі оцінювати досягнення операційних результатів. Ну, наприклад, розроблений чи не розроблений конкретний законопроект чи проект нормативного правового акту. Проведено чи не проведено той чи інший захід. Розроблено чи не розроблено той чи інший цифровий продукт. Тобто я правильно розумію, що будь-який громадянин України чи журналіст може зайти і подивитися, десь це перевірити на якійсь платформі? Саме так. Ми побачимо трохи далі, як це можна зробити. А друга група індикаторів вищого рівня, вони для того, щоб оцінити, наскільки ми досягнули чи не досягнули стратегічного результату в кінці реалізації державної програми і стратегії. До речі, Кабінет міністрів поставив більше навіть вимоги до виконавців, ніж ми це задумували в НАЗК, розробляючи систему індикаторів. В оригінальній версії програми, яка була внесена до Кабінету міністрів, кожний стратегічний результат, він мав перелік певних критеріїв, які необхідно досягнути, аби вважати цей стратегічний результат досягнутим, і кожен з цих критеріїв мав вагу в процентах. Тобто картинка оцінювання мала бути кольоровою, і можна було оцінити, до якої міри досягнутий стратегічний результат. Кабінет міністрів повівся жорсткіше по відношенню до виконавців і ці вагові складові виключив, і по суті ми тепер будемо мати чорно-білу картинку оцінювання досягнення результатів. Працюватиме закон «все або нічого». Тобто стратегічний результат буде вважатися досягнутим лише тоді, коли всі критерії дотримані. Якщо хоча б один критерій не досягнутий, відповідно, стратегічний результат буде вважатися недосягнутим. Ну, мабуть, Кабінет міністрів таким чином хотів заохотити більше і підвищити відчуття відповідальності у виконавців за досягнення стратегічних результатів. Ви обіцяли показати, я так розумію, що є слайд, так? Який показує, де можна подивитися, перевірити так, виконання державної антикорупційної програми заходу. Ну, перед цим, от, власне, даний слайд, він показує, яким чином державна антикорупційна програма і стратегія, на виконання якої вона спрямована, пов'язані з тими проблемами і практиками корупційними, про які ми чули в попередній презентації, я не буду їх зачитувати. Незважаючи на те, що дана стратегія, вона розроблялась на основі попереднього дослідження, але, як підкреслили мої колеги, власне, нове дослідження і результати його мало чим відрізняються від попереднього, тому проблеми ті самі, і державна антикорупційна програма буде спрямована на їх виконання. Наступний слайд нам покаже, можна ще один наступний і ще один. Власне, яким чином буде здійснюватися координація і моніторинг, яким чином громадяни зможуть оцінити
наскільки виконується державна антикорупційна програма. Пан Німчінов про це говорив, і голова Верховної Ради згадував про те, що закон, власне, яким затверджена антикорупційна стратегія, передбачає розроблення спеціальної інформаційної системи, яка буде дозволяти здійснювати моніторинг програми. Національне агентство запобігання корупції, і, власне, Володимир Харченко є одним з натхненників і авторів цієї системи, яку ми зробили в тому числі за підтримки Європейської антикорупційної ініціативи, вона буде дозволяти виконавцям ДАП ефективно управляти виконанням заходів програми в режимі реального часу. Національному агентству буде дозволяти здійснювати моніторинг та оцінку реалізації. Найважливіше – громадськості, як кожному громадянину, так і громадським організаціям, які професійно працюють в тим чи інших сферах, здійснювати моніторинг, оскільки всі дані будуть доступні онлайн, всі вони будуть доступні в інтернеті. Більше того, ця система є інтерактивною. Якщо, наприклад, громадська організація, яка професійно займається там питаннями освіти, питаннями охорони здоров'я, питаннями землеустрою, не погодиться з тим, як НАЗК оцінило стан виконання того чи іншого заходу, наприклад, НАЗК оцінює його як виконаний, а громадська організація буде оцінювати, що він не зовсім виконаний. Там буде можливість надати коментар, і цей коментар буде аналізуватися фахівцями Національного агентства. Відповідно, наша оцінка буде переглядатися, може принаймні переглядатися, і буде в разі необхідності переглядатися з урахуванням думки представників громадянського суспільства. Чи якісь заходи щодо цифровізації і диджиталізації? Розкажіть, будь ласка, про це. Дійсно, цифровізація є фундаментом антикорупційної стратегії. Більше ніж, здається, 60 пунктів програми – це про цифровізацію, це про обмін даними, про покращення даних в реєстрі. І ми вже багато в цьому напрямку зробили, що є фундаментом для розвитку антикорупційної програми. І в подальшому, в найближчі кілька років, я думаю, що також буде певна технологічна революція, яка допоможе побороти корупцію. У мене є дуже коротка, там, кілька, якщо можна, да, зараз розповім кілька кейсів, що вже зробили в напрямку цифровізації, як це працює, як це буде в подальшому розвиватися. На хвилинку скажу, що зараз вже тільки Дією користуються 19 мільйонів користувачів. Чому це важливо, ця цифра важлива для антикорупційної стратегії? Тому що це про культуру цифровізації в суспільстві. Тобто люди активно використовують цифрові технології, вони готові до цифровізації, вони активно залучаються. Вже є певний попит на зміни щодо зручних послуг, щодо також заповнення декларацій, ми зараз навіть бачимо. І це культурне явище і розвиток цифровізації впливає взагалі на те, як працює держава, на те, як змінюються чиновники, державні службовці, політики, і на те, як вони зараз почали проєктувати послуги, які можуть в подальшому викликати різні корупційні ефекти. Тому зараз, в першу чергу, коли думають про запуск послуги, думають, як її запустити онлайн. А вже правила цифровізації, які ми задаємо, це можливість уникнути в майбутньому якраз різних корупційних ефектів. Ми проводимо кожного року дослідження, що ми зробили, що спрацювало з точки зору економічного ефекту і антикорупційного. Це дозволяє нам точніше бути в наших діях в наступному році. Якщо проаналізувати результати за минулий рік, то ви бачите цифри на екрані, антикорупційний економічний ефект – це мільярди гривень. Ми детально аналізуємо, що конкретно дало ці результати. Ну, наприклад, можу відзначити нашу роботу в напрямку разом з Міністерством відновлення регіонального розвитку з Семеном, який зараз став головою НАБУ, до цього опікувався питання будівельної сфери. Це реформа будівельної галузі, взагалі те, як ми там все цифровізували і продовжуємо цифровізувати. Є ще те, що потрібно закінчити, потрібно, щоб був там підписаний певний закон, прийняті нові постанови, але в принципі на сьогодні 70% цієї сфери вже цифровізовано, і я там ще кілька слів про це потім скажу. Також це, наприклад, економічний ефект викликає такі послуги, як реєстрація ФОП або Е-малятка, тому що все це про економію часу. Раніше люди з маленького там селища повинні були поїхати в районний центр для того, щоб зареєструвати ФОП. Тепер вони можуть це зробити за 10 хвилин і не потрібно витрачати години часу або день, або кілька днів для того, щоб отримати цю послугу. Те ж саме стосується, наприклад, Е-малятка, коли тобі не потрібно
на побутовому рівні давати хабар для того, щоб зареєструвати свою дитинку або отримати 8-10 послуг, які з цим пов'язані, ти це можеш зробити дуже швидко онлайн. І враховуючи, скільки ми таких послуг запускаємо навіть не кожного року, а вже кожного місяця, все це дає певний антикорупційний або економічний ефект. Що стосується цифровізації будівництва, якраз про принципи, які ми і закладаємо в антикорупційну стратегію, яких ми будемо дотримуватися. По-перше, ну, наша команда точно вірить, що найкраща послуга – це послуга взагалі без людей, без чиновників. Тобто максимально все автоматизувати, зробити так, щоб дані перевірялися в реєстрах автоматично, і не потрібно, не було людської цього фактору, помилки, коли людина оцінює, чи можна надати цю послугу, на око вирішує, чи можна тут прийняти таке рішення, чи ні. І тому цифровізація будівництва, вона показала про те, що раніше там було мільярди корупції в цій сфері, будь-який дозвіл – це хабар. Коли ми починали цю реформу взагалі в 2019 році, реєстр був в приватних руках в Європі і в ручному режимі вводилися в експлуатацію будь-які будівлі. Зараз логується кожна дія, відсотковуємо цифровий слід, можна проактивно знаходити якісь потенційно корупційні ризики, десятки тисяч користувачів цієї системи. І більшість же рішень приймається автоматично, а після прийняття всіх законів, взагалі, я думаю, що це в цьому році відбудеться, технічно ми до цього готові, взагалі вся сфера буде функціонувати повністю з мінімальним залученням людей. Також цікавий кейс – це електронні лікарняні, тому що я особисто проходив цей кейс, коли ти можеш просто тестував послугу, замовив лікарняний онлайн на сайті і без проблем його купив там за 200 або за 300 гривень. Ми вирішили цю проблему, разом з Міністерством охорони здоров'я запустили повністю електронні лікарняні, вони вже кілька років працюють в нашій країні. Ми оцінюємо 4 мільярди ефект економічний, який отримали від цієї реформи, і вже згенеровано 13,6 мільйонів електронних лікарняних. Тобто зараз купити лікарняний – це неможливо, раніше це була велика корупційна сфера. Також це трансформація соціальної сфери, це створення єдиного реєстру соціальних виплат, дуже важлива реформа, тому що це можливість верифікувати всі соціальні виплати і зрозуміти, де вони неефективні, і зекономити великі кошти. Ми оцінюємо разом з Міністерством фінансів 10-12% економія від всіх соціальних виплат завдяки верифікації. Є перша перемога, складний проєкт, тому що був зупинений проєкт, який працював до цього, в якого також були корупційні ризики. Багато б'ють, щоб зупинити цю реформу, але вже є перший результат, перша послуга повністю автоматична, якраз про внутрішньо переміщених осіб, ми запустили повністю на цьому єдиному реєстрі і без людського фактору взагалі, і без помилок. 99% успішних транзакцій саме в цій послузі. Що ми будемо робити в цьому, і це враховує антикорупційна програма в цьому році і на наступні кілька років, це, звичайно, що прозорість відбудови, вже запустили реєстр пошкодженого майна. Це важливо для всіх, і для нас з вами, і для людей, у яких пошкоджене майно, і для наших міжнародних партнерів, які нам зараз допомагають фінансово, тому що можна відслідкувати рух кожної заявки про майно, яке пошкоджено, в рамках цього реєстру, від заявки в дії до реєстру, до роботи комісії. І ми продовжуємо розвивати цей проєкт, вже готовий цей реєстр, він працює. Ось ви недавно прийшли на посаду, і ви вже, очевидно, були підготовлені, і ви бачите, які є найбільш проблемні напрямки в питанні корупції. Все одно я буду зосереджувати увагу постійно на тому, що в освіті найбільшою проблемою є формування толерантності до корупції в процесі навчання, особливо в вищій освіті. Але ми будемо говорити про вищу освіту взагалі в цілому, про побутову корупцію в вищій освіті. Ми будемо говорити про оперування майном закладів вищої освіти. Це понад 60 тисяч об'єктів нерухомості в управлінні системи Міністерства освіти. Це понад 400 тисяч гектарів земель в системі вищої освіти. Це органи, які здійснюють ліцензування, сертифікацію тощо.
Наші дії будуть спрямовані на виокремлення цих органів. Треба віддати належне попереднім міністрам, які сформували дуже там революційні речі в системі освіти для того, щоб подолати проблеми, пов'язані зі вступом до вищих навчальних закладів. Це сьогодні і ЗНО, і НМТ, яке проходить в тих же форматах. Ми дуже звертаємо увагу, я особисто, на те, як працюють ці органи, які забезпечують і оце ОЯО, Український центр оцінювання якості освіти, і НОЗЯО. Це дві такі революційні зміни, які сьогодні себе дуже виправдовують. Але дивимося в корінь. Вища освіта сьогодні. Сьогодні в заклад вищої освіти громадянин приходить по диплом про вищу освіту, не по знання. Наша мотивація – отримати вищу освіту, отримати диплом. На знання ніхто не розраховує. Тому корінь проблеми тут в реформі вищої освіти в цілому, де основним, де трансформація її в інструмент отримання знань, кваліфікації. Тоді у нас ризики і побутової, і іншої корупції в вищій освіті будуть суттєво знижені. Це перше. Друге, інтегровуються інструменти цифровізації в систему освіти. Це один із пріоритетів, причому на всіх рівнях, в тому числі вища освіта, в тому числі освіта для іноземних студентів, тому що ми сьогодні маємо намір продавати наш унікальний досвід для іноземних студентів, в тому числі досвід, який сформувався на основі наших подій зараз, на основі року війни. І це освіта для військових, і це освіта для медиків, і це освіта за цілим рядом для військової інженерії. Тому тут цифровізація роботи з іноземними студентами теж буде інструментом. Ну і виокремлення всіх тих функцій, які зараз в Міністерстві освіти, ліцензування, зокрема, в окремі органи, віддача їх в сторону і формування прозорої моделі ліцензування, зрозумілої для громадян. У мене є глибоке переконання в тому, що справжня боротьба з корупцією відбувається в освіті, тільки в освіті. Якщо ми хочемо подолати це явище, ми повинні в першу чергу звернути увагу на те, як ми працюємо з молоддю, починаючи з молодшого шкільного віку, школа, вища освіта. Якою повинна бути політика тут? Це, по-перше, впровадження програм громадянської освіти, де питання корупції буде викладено в такому вигляді, в якому молода людина або дитина спроможна сприйняти і спроможна сприйняти взаємопов'язаність корупції і свого власного добробуту в майбутньому, корупції і існування і безпеки держави. Ми коли говоримо про деколонізацію взагалі, ми повинні розуміти, що корупція – це власний інструмент колонізації. Це те, що глибоко в свідомості нашої людини толерується. І це ті речі, які можна усунути тільки інструментами освіти, тільки на протязі всього освітнього процесу. Якщо ми говоримо про формування громадянина, в громадянині толерантності до корупції, формування толерантності до корупції, коли воно відбувається? Коли ми йдемо на перший компроміс? Здебільшого, я думаю, що ми питаємо, це вища освіта. Вперше громадянин України стикається з корупцією, з корупційною ініціативою, корупційною пропозицією, сам її формує в вищій освіті. Тому, якщо ми говоримо про реалізацію державної політики, це широка, наскрізна освітня програма для формування нетолерантності до корупції у громадянина України. Що для цього? Тут цілий ряд в державній антикорупційній нашій політиці пропозицій сформовано, але я думаю, що ми от зараз уже, познайомлюючись і готуючись навіть до цієї події, я вже бачу деякі речі, які ми повинні тут посилити. Це підготовка педагогів, програми з підготовки педагогів, перекваліфікації педагогів. Це розробка спеціальних програм для молодшої школи, тому що вже в молодшій школі можна говорити про громадянську освіту і вводити інструменти формування громадянина, який буде усвідомлено ставитися, формування ціннісних орієнтирів у громадянина. Це інструменти контролю і, в принципі, оперативного втручання в корупційні практики в вищій освіті, в яких вони все ще існують і існують досить широко. Це точно не 5 хвилин. Давайте спершу про антикорупцію. Ви вже почали відповідати на питання з приводу цих публікацій цін, відкритості цін на продукти. Я розумію, що ви сказали, що працює робоча група під керівництвом пані Юлії Звіроденко, але все ж, чи маєте ви вже розуміння, коли буде все ж відкриті ціни? Дивіться, насправді
при всій повазі до очікувань, питання ж не в відкритості цін. Питання набагато ширше. Питання взагалі підходу, чи є потреба змінити систему закупівель, чи просто вона потребує модернізації. І є нюанс. Є система закупівель в мирний час, і є система закупівель в військовий час. Військовий час ми змушені тримати баланс між певними речами, які є поняттям обмеженої інформації або секретної, і там те, що має і мало би бути публічне. Наприклад, до сих пір триває дискусія щодо питання, чи розкривати місце знаходження підприємства, яке надає послуги. Ми переконані в тому, що цього розкривати не можна, тому що це наражає на ризики трудовий колектив і обладнання. Туди прилетить іранський дрон або ракета, і на цьому крапка. Друге питання. Є дискусія, чи розкривати місця знаходження військовослужбовців не в пунктах постійної дислокації, а там, де вони насправді знаходяться, куди має бути постачатися послуг. Оце дискусія, які залишили. Питання публікації цін, воно не стоїть, що ми вже їх опублікували, це, я повторюю, на сайті Міноборони, не чекаючи вступу в силу закону. Тому це взагалі не питання, яке потребує вирішення. Але ми би хотіли навіть під час воєнного стану користуватися системою ProZorro, якою ми користувалися до початку цієї навали, до початку цього вторгнення. Просто хочу нагадати, що послуги, які подавалися на 22-й рік, починалися закупівлю в 21-му році через ProZorro, і в січні вона продовжилась. Просто деякі незадоволені оскаржували, там дещо було затримано, тому деякі постачальники потрапили в систему постачання через ProZorro, а деякі вже зайшли по системі спрощення, яка під час режиму воєнного стану. От і все. ВДТ по воєнній тематиці Валерій Залужний буквально от в грудні називав цифру 300 сучасних танків, йому треба було для ефективного контрнаступу. За вашу інформацію, ця кількість бойових машин сучасних, вона буде забезпечена під час контрнаступу? Ще раз нагадую, що Валерій Залужний мав на увазі один з напрямків одної з операцій. Але на сьогоднішній день ми вважаємо, що планування Генеральним штабом відбувається в тому числі, виходячи з нашої потреби і можливості партнерів нам допомогти в задоволенні цієї потреби. Тому кожна операція, вона реально з калькулятором обраховується, і, звісно, мова йде не тільки про танки, про броньовані бойові машини, снаряди, пушки і багато чого іншого. Тому кожен підрозділ, який буде задіяний, він буде забезпечений. Про контрнаступ ви нам нічого не скажете? Ну, а що я можу вам сказати? Сказати, в якому місці і коли? Ви ж розумієте, що я цього не скажу. Це буде залежати від багатьох чинників. Пан Кіфін нещодавно сказав, що Росія може якісь нові напрямки відкрити удару. Чи ви розумієте, де це може? Дивіться, ризиковані напрямки російські не змінилися за нашими оцінками. Їх залишається три. Якщо не врахувати, четвертий – це те, що вони з неба нам з вами насипають, використовуючи всю Україну як майданчик для таргетування, використовуючи крилаті балістичні ракети та іранські дрони. Це зрозуміло. Якщо ми говоримо про сухопутну компонентну або морську, то, звісно, головним напрямком удару залишається схід України. Найбільш важчі місця – це Бахмут, Авдіївка, Вугледар, Ліман, Куп'янськ. От всі ці напрямки, тому що мрії Кремля – значить, опанувати адміністративні межі Луганської, Донецької областей і записати собі, що вони, значить, зелену пташку дан зробили виконання своїх планів так званої спеціальної воєнної операції. Паралельно їх спеціальна воєнна операція, на мій погляд, дуже розвивається вдало, все йде по плану, а кількість кордонів Росії з країнами НАТО збільшилась на 1240 кілометрів завдяки вступу Фінляндії до Альянсу, а потім вона ще збільшиться завдяки вступу Швеції. Тобто вони все йдуть по плану, мало того, вони будують фортифікаційні укріплення не тільки на тимчасово окупованих територіях України материкової частини, а й в Криму в тому числі. В них створено три лінії оборони – північ, центр, південь. З центрами, командними пунктами в Джанкові, Сімферополі та Феодосії. Тобто план їх йде по плану, тобто вони планують вже захищатись. Тобто вони насправді готуються до українського контрнаступу. А другий напрямок ризикований, звісно, залишається південь, де вони теж намагаються прощупати нашу міцність, нашої стійкості нашої оборони. Це от там запорізький, скажімо так, напрямок. А з моря на напрямку Одеси, я вважаю, ризиків практично зараз ми не спостерігаємо, тому що морська компонента в них послаблена. Після того, як ми відправили крейсер «Москва» на дно, після того, як ми деокупували острів Зміїний, ми маємо потужні системи протикорабельні, як українські «Нептуни», так і «Гарпуни» від наших партнерів і інші системи. Ну і четвертий, або третій, точніше, залишається умовний ризик, який був завжди, це Білорусь.
Але він найнижчий сьогодні, тому що станом на сьогоднішній день жодних ударних угрупувань російської армії в Білорусі не існує. Там є навчальні центри, де близько від 8 до 12 тисяч коливається кількість військовослужбовців росіян, приїжджають, від'їжджають, які вчаться. Техніка військова, важка, з Білорусі навпаки забрана. А підрозділи офіційних збройних сил Російської Республіки Білорусь, їх 48 тисяч, з яких 50% це призовники, тобто без досвіду, без професіональних навичок, залишається 24, з яких 12 тисяч це реально хлопці такі, ну, серйозно підготовлені, десантники. Ми ж з вами розуміємо, що це і є фундамент режиму сьогоднішньої Білорусі, тому імовірність застосування відкритого збройних сил Російської Республіки Білорусь дуже низька. У квітні має бути якраз річниця Рамштайн. Так, це буде 11-й Рамштайн, тому що в серпні його не було. І по суті так, це буде Рамштайн, він буде в Рамштайні на базі, і я планую туди відрядження. Так, плануєте відрядження, тому Рамштайн ви привозили таку хусточку з F-16, вони ж такі не були з нами отримані. Тепер на чому буде фокусуватися наша делегація? Наша делегація не змінює своїх пріоритетів. Залишається пріоритет номер один – це система протиповітряної оборони, а бойовий літак є частиною протиповітряної оборони, тому ми не зупиняємося на цьому і продовжуємо говорити, що нам потрібні бойові сучасні платформи 4++, це однозначно. Друге – це броньована техніка та снаряди для важкої артилерії 155-го калібру та всіх інших. Ну і третє – це вже засоби радіоелектронної боротьби, дрони, антидрони, в тому числі так звані дрони-самогубці, щоб політично некоректно не казати дрони-камікадзе, давайте казати дрони-самогубці або ударні дрони. А чому авіаційні? Чому винищувачі сучасні? F-16, чому ні? Дивіться, це найскладніша, найдорожча система, яка потребує обслуговування запчастин і, головне, озброєння. Для того, щоб прийняти рішення дати нам таку систему, це рішення прагматичне. Партнери рахують гроші, всі рахують гроші. Рахують гроші своїх платників податків. Відповідно, прийняти рішення дати нам літаки, це означає, що всі країни мають бути готові дати літаки з запчастинами, з обслуговуванням. І це буде мова вже йти не про сотні мільйонів допомоги, а мільярди. І тому треба дати належне і подяка нашим партнерам, якщо вони приймають рішення, вони дуже відповідальні і вони виконують свої обіцянки. Наприклад, три сімки, це пушки, які дали американці в травні минулого року, вони продовжують забезпечити їх запчастинами і так далі, так далі. Тому це питання прийняття прагматичного рішення. Чому я вірю оптимістично, що воно буде. Ми оптимістично налаштовані, ми переконані, це позиція президента України, я її абсолютно підтримую, це отримання запрошення. Ми так хочемо. В хорошому сенсі цього слова. Можна, будь ласка, ще одне запитання, повернутися до оборонних закупівель. Анастасія Радіна пише, що міністр оборони фактично зірвав запровадження прозорих процедур для відбору нових постачальників харчування для військових і змусив уряд дозволити Міноборони продовжити чинні контракти ще до 3 місяців. Що ви можете про це сказати? Як прокоментувати? При всій повазі до народного депутата, вона перевищує мої можливості, вона мене дуже суб'єктивізує, звісно, мені приємно чути, що я такий самогутній Майті Маус, але це смішно чути, що я щось зірвав. Моя задача не зірвати постачання усталене, безперешкодне, безперебійне в величезну армію українських захисників та захисниць. І в мене стоїть задача щодня, щоб їх було нагодовано. І мене не цікаво чиїсь політичні амбіції зробити щось так, як йому хочеться. Ми робимо так, як має бути. І оскільки на сьогоднішній день нова система не розроблена, ідеальну систему ніхто не придумав. Робоча група, дуже серйозно, потужна, під керівництвом першого віце-прем'єр-міністра продовжує працювати. Остаточного рішення цієї робочої групи не існує. Ми просили Прозоро розробити нам технічні можливості, щоб ми на Прозоро могли робити закупівлі мілітарі Прозоро, які я умовно називаю. Поки що технічно це питання ще також не вирішено, маю надію, воно буде вирішено. Тому було прийнято рішення урядом дозволити продовження контракту на 3 місяці, щоб не зірвати усталене постачання в Збройні Сили України. І хочу всім нагадати, що за 22-й рік, найскладніший рік нашого з вами життя під час відкритої навали, жодних нарікань від військовослужбовців на якість, кількість і своєчасність постачання продуктами харчування не було, немає і не буде. І я буду, як міністр оборони, їм це гарантувати. Все решта я готовий прийняти як критику, як рекомендації з критичним підходом. Але є питання якраз до вартості. Буквально останнє, через 3 місяці, чи будуть відкриті такі закупівлі? Якщо робоча група
група зробить все необхідне і рекомендації будуть робочі, і вони будуть спроможні до виконання, відповідно буде покращення. Але для мене моя амбіція для того, щоб ринок постачання харчів збільшився і розвивався, я хочу нагадати, до мого призначення цю посаду одна компанія забезпечила харчування в Збройних силах України. За мого міністерства сьогодні вже 8 компаній забезпечить. Це означає, що саме завдяки моїй команді відбулася демонополізація. Тому коли хтось каже, що я щось блокую або зупиняю, він глибоко помиляється. Це буде про конфлікт аграрний з Польщею. А спершу про впровадження ДАФ, ви там трошечки вже анонсували, що це буде, але якщо можна нам коротко, державної антикорупційної системи. Ну, коротко там не вийде, тому що в НАЗК все коротко теж не виходить, і в нас відповідно теж не вийде. Там велика стратегія, вона пов'язана на дерегуляцію, спрощення, усунення, дискреції. Ну, якщо коротко, В деталях там дуже багато питань. Ну, ви побачите результати, в принципі, вони вже частково є. Якщо би була там спеціальна сьогодні сесія присвячена там МінАПК і тим, чим ми займаємося, то це було б озвучено. Так, і з приводу конфлікту зернового з Польщею, начебто міністр навіть аграрних подав у відставку. Якщо можете, ви прокоментувати з нашої точки зору, чи дійсно є такий конфлікт певний, і чи вдається або вдалося вже його вирішити? Слухайте, ну, у нас немає конфлікту. Є ситуація, вона зв'язана з чим? Очевидно, що цього року зерна в Польщу і через Польщу йде більше з відомих причин, чим раніше. І очевидно, що в принципі, ну, про це багато раз говорилося і озвучувалося і керівництвом Євросоюзу, і нашими всіма союзниками, і в тому числі, і в першу чергу сусідами, що є шляхи солідарності, якими воно повинно йти, і ми один одному надаємо підтримку. Є заяви зі сторони певних організацій польських фермерів, які говорять, що якщо б не було цього зерна, то в них би було ціни дорожчі. Ну, я пропоную тоді зробити наступний текст. А якщо б не було війни, то би тоді не було таких цін. І тому така, скажімо так, дискусія специфічна. Ми бачимо певне падіння об'ємів зерна на процентів, ну, не будемо говорити, є падіння за останній там місяць-два в сторону того, що рухається в сторону Польщі, шукає, були в нас зустрічі на початку березня з віце-прем'єром польським. Я теж тільки що прочитав, що він подав відставку через цю ситуацію. Був якийсь формат домовленостей, пов'язаним з тим, щоб швидше проходив транзит в сторону інших країн і в сторону польських портів. Воно очевидно. Це не до кінця, як мінімум, вирішило питання зі сторони Польщі. От. Ну, разом з тим ми повинні розуміти, що Європейський Союз завжди багато експортував, імпортував зерна різного роду. І він і цього року тим більше він мав би це робити і робить, тому що у них була одна з найбільших засух протягом минулого року. Тому не тільки українське зерно йде в Європу, а й північноамериканське. Тому якби це торгівля, ми за прозорі відносини в торгівлі. І ми всіма країнами, всіма керівництвами задекларовано, що ми маємо зближати ринки. І ми за здорові умови конкуренції, то зрозуміло. Очевидно, що в деяких наших сусідах є ще цього року вибори, і, звичайно, в такий час певні питання звучать гостріше, ніж тоді, коли нема виборів. Тому одне підсилює друге, і є певні емоції. А вирішити з відставку на вашу думку вдасться? Що саме вирішити? Ну, вирішити питання, щоб принаймні повернути рівень продажу зерна на той, що був до місяця. Ну, не скандалу, як ви сказали, а певною ситуацією. Давайте ми будемо дивитися, що далі відбуватися і будемо спілкуватися з польською стороною, тому що, очевидно, там нашому союзнику теж повинно
одному з основних теж повинно, який багато робив і робить для нас, теж повинно бути комфортно. І разом з тим, очевидно, є критичні інтереси українських фермерів, і вони, і це всім відомо, і вони теж це розуміють. І проблема не в тому, що зерно йде в Польщу. Проблема в тому, що українські порти не працюють так, як мають працювати. І тут, як і у всіх інших проблемах за останній час, винувата, очевидно, зрозуміла країна. Про головні ризики, корупційні ризики саме в вашому міністерстві, в агросекторі, які є зараз корупційні ризики, і що робить Мінагро для їх подолання? Головні корупційні ризики робить Мінагро. Ну, дивіться, в нас підхід простий. Ми вважаємо, що конкуренція і приватна власність – це найкраща боротьба з корупцією. Тому що можна максимально відправляємо на приватизацію, де можливо максимально дерегулюємо. Що і будь-які історії, пов'язані з змаганням, відправляємо на аукціон, в першу чергу на Прозоро. Виключно на Прозоро, у нас інших, в принципі, прецедентів за останній рік не було. Відбуватися, яким, можливо, є перша сфера, яка має стати більш антикорупційною? Ми вже почали роботу з антикорупцією в міністерстві навіть перед тим, що як ДАП був затверджений Кабінетом міністрів. Ми почали проводити оцінку корупційних ризиків в системі міністерства, що нам дасть можливість оцінити дуже глибоко всі ті корупційні ризики, які є на рівні міністерства, для того, щоб їх мінімізувати, напрацювати конкретний план і впровадити антикорупційну програму. Ми плануємо цю роботу завершити за 3 місяці. І десь на серпень вийти вже з конкретною антикорупційною програмою, з конкретним планом заходів, що ми будемо робити для того, щоб запобігти корупції в міністерстві. В частині державної антикорупційної програми в нас є декілька напрямків, з якими ми вже працюємо. Це питання містобудування і відбудови, це питання в частині інфраструктури доріг. І це питання дипломування моряків. Тут ми вже теж працюємо, впроваджуємо електронні інструменти щодо моряків. Наприклад, вже ми оновили як і комісію, так і порядок роботи Державної кваліфікаційної комісії моряків при адміністрації судноплавства. Вона вже працює в Києві і в Одесі. І ми зараз впроваджуємо всю систему послуг для моряків на порталі «Дія». Тому ми хочемо все абсолютно цифровізувати і прибрати людський ресурс. Крім цього, є деякі моменти, з якими ми працюємо, і проблеми, які не є не закладені в державну антикорупційну програму, але ми бачимо їх корупційність. Це питання перевезень. Наприклад, ми знаємо вже зараз, що є черги на кордоні. Ми впроваджуємо електронний інструмент, називається «Є-черга». Цей інструмент допоможе зараз, він пілотно впроваджується на пункті пропуску «Ягодин». Там ми, скажімо так, допомагаємо всім вантажним транспортним засобом реєструватися в цю чергу, що однозначно мінімізує корупційні ризики, тому що через те, що в нас закриті порти і закритий авіапростір, весь вантажопотік здійснюється тільки залізничним транспортом і автомобільним транспортом. Тому в нас є черги на кордонах, і наші пункти пропуску не справляються з цим потоком. Ось. І, звісно, люди не всі хочуть ставати в чергу, для когось це лазійка, скажімо так, корупційна, тому якраз ця система «Є-черга» допоможе мінімізувати в тому числі корупційні ризики і упорядочити рух всіх вантажних транспортних засобів за кордон. Ще хочу по відбудові вас запитати. Довгоочікуваний закон про компенсацію за пошкоджений, зруйнований житло, ухвалений, підписаний. Коли вже люди зможуть, які подалися, та заявки в Дію, прийшли, верифікувалися, коли вони вже зможуть перші отримати, та, чи розраховувати безпосередньо на компенсації, що ще потрібно зробити, там, я так розумію, ще якісь документи потрібно ухвалити, але коли вже, бо люди чекають? Це пріоритет для міністерства. Ми зараз напрацьовуємо нормативно-правові акти, які потрібно для того, щоб цей механізм запрацював. Тому дійсно є закон, але нам потрібні ще ухвалити конкретні процедури, порядки, критерії на рівні підзаконних нормативно-правових актів. Ми зараз проекти вже підготували. Як тільки на рівні Кабінету міністрів і на рівні міністерства всі ці акти будуть впроваджені, ми далі будемо працювати з відшкодуванням.
Ну, це травень, це літо. Шуляк говорила про травень, що перші. Ми сподіваємось, що ми це зможемо завершити до кінця травня. А є розрахунок, тому що зараз є обмежена сума коштів, та це арештовані російські активи в Україні. Чи є якийсь розрахунок, да, на скільки людей вистачить цих коштів, чи якось, ну, скільки людей покрити зможе оця перша? Дуже, дуже важко про це сказати, оскільки у нас кожен день знову є збитки і знову є люди, які повинні отримати відшкодування. Тому на сьогодні спланувати, яка конкретна сума і чи вистачить нам на сьогодні коштів, дуже важко, тому що ми кожен день додаємо до цієї суми знову збитки, які ми кожен день маємо. Тому ми налаштовані однозначно позитивно, і держава налаштована на те, щоб відшкодувати абсолютно всі збитки всім громадянам, які завдала збройна агресія. Станом на сьогодні скільки народних депутатів і от членів Кабінету міністрів, можливо, і Офісу президента подали свої декларації за 21-22? Дивіться, всього подано до 400 тисяч декларацій з 800 тисяч загальної кількості декларацій, але серед топ-чиновників буквально тільки десятки подані цих декларацій, тому що загалом публічні службовці в Україні, службовці органів місцевого самоврядування є дуже професійними людьми, і цей рівень професіоналізму, ну, принаймні, як ми можемо судити з заповнених декларацій, чим вища посада, тим він зменшується. Ну, з Кабінету міністрів скільки? Принаймні, професіоналізму щодо заповнення декларацій. Депутат, три міністри подали, двоє заступників керівника Офісу президента, трошки більше 20, до 30 народних депутатів, 427, здається. Сподіваємося, що народні депутати знайдуть час і заповнять декларації, виконають вимогу народу України, в тому числі висловлено в петиції до президента України. А президент назве міністрів? Вибачте, ще троє заступників Офісу президента, Татаров, Собіга і Шума. Ага, Собіга ще подав. А це із міністрів хто подав? Резніков подав? Кубраков, Шкарлет і Резніков. Кубраков, Шкарлет і Резніков. А президент не подавав? А він не має. Ні. Він не має. Президент має подавати декларацію. Єрмак не в Україні всі рівні. Так, а зараз давайте повторимо, щоб красиво синтетично, ми могли скинути три, щоб ви сказали. Кубраков, Резніков і Шкарлет з міністрів подали декларації, заступники керівника Офісу президента подали Татаров, Собіга і Шурма. Інші працівники, високопосадовці Офісу президента, міністри декларації на сьогодні не подали. Так, дякую. І тепер безпосередньо про антикорупційну саму структуру, стратегію, перепрошую, на 23-25 рік. Із застережень, що я читала, що деякі турбують те, що багато повноважень переходить до НАЗК. Чи вбачаєте ви у цьому ризики, що безпосередньо, як я зрозуміла, що НАЗК має звітувати і в Кабмін, і в президента? Чи не виникне конфлікту інтересів, якщо корупція буде помічена або в Кабміні, або президентом? Таке цілком можливо. Можливо, не з цим. Можливо, наступником. Немає жодної держави неблагополучною з сильною владою. Насправді, державна антикорупційна програма на 23-25 роки підсилює органи влади, здатність їх створювати умови для громадян найкращі для реалізації їх талантів тут в Україні. Програма підсилює кожен орган державної влади для того, щоб забезпечити послуги для громадян України. Серед рекомендацій Європейської комісії є так само частина боротьба із корупцією, але там не уточнено. Там написано НАБУ і САП, але не уточнено загалом, що це означає. Ви ж ведете з ними переговори? Що вони говорять? Наскільки вони задоволені нинішнім станом із боротьбою з корупцією в Україні? Для Європейського Союзу, для МВФ і для НАТО питання імплементації заходів державної антикорпрограми на 23-25 роки є питанням відповідності критеріям України для вступу в ці організації. Тому очевидно, що це пріоритет і для президента, і для парламенту, і для уряду. Нещодавно Україну прибрали з чорного списку ГРЕКО, чи як це називається, так, чорний список. І, але все-таки ми виконали десь тільки половину із тих рекомендацій, які колись нам надали. Як ви вважаєте, скільки потрібно часу, щоб їх всіх виконати? Які є дуже проблемними, які легше виконати? Можливо, хтось десь гальмує виконання певної рекомендації? Для того, щоб в повному обсязі стати чемпіоном антикорупційним в групі держав проти корупції, Україні необхідно виконати рекомендації, пов'язані з
діяльністю органів прокуратури і сформувати Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Ми сподіваємося, а також прийняти закон про лобізм, проти якого будуть виступати частина громадських організацій, оскільки вони по факту є організаціями, які здійснюють адвокаційну діяльність. Адвокаційна діяльність є різновидом лобійської діяльності. Ми сподіваємося до кінця року спільно з Верховною Радою забезпечити прийняття цих законів, щоб в березні наступного року Україна стала антикорупційним чемпіоном Європи. Вже сьогодні при представленні наших здобутків в Страсбурзі, в Раді Європи, на засіданні ГРЕКО, інші 45 країн-членів цієї організації були просто шоковані, що Україна і бореться з агресором, і будує доброчесну владу і справедливе суспільство в Україні. Це ж хочеться ще раз повернутися до ДАБ, чому вона лишиться знову таки на папері? Чи впевнені ви у цьому, що ця стратегія на 2 роки, яка в принципі мають і більшість країн Європи, і не лише Європи, і загалом світу, чому вона в нас не лишиться просто на папері, а все ж буде впроваджена? І голова Верховної Ради, його перший заступник, і міністри, які сьогодні були присутні на заході, взяли на себе публічні зобов'язання з імплементації заходів державної антикорупційної програми. Це перше. Друге, я прошу вас, журналістів, долучитись до зміни України. Ми забезпечимо функціонування відкритого порталу, де кожен громадянин України, кожен журналіст буде бачити, як той чи інший орган влади, і в першу чергу керівник цього органу влади, реалізовує державну антикорупційну програму і будує справедливість країни. А з боку НАЗК головна місія в цьому упровадженні та? Ми координуємо діяльність інших органів влади, допомагаємо їм методологічно з імплементацією заходів державної антикорупційної програми і забезпечимо візуалізацію результатів цієї роботи. Крім того, у разі невиконання заходів, я як голова НАЗК можу внести припис тому чи іншому міністру і навіть прем'єр-міністру щодо невиконання заходів державної антикорупційної програми. А на вашу думку, чи є якісь ризики зараз пов'язані з воєнним станом щодо неповернення електронного декларування для чиновників? Ми врахували ці ризики в тому законопроєкті, який поданий паном Арахамією. Передбачено, що особи, які знаходяться на територіях, наближених до зони ведення бойових дій, або ті особи, які не можуть подати декларацію у зв'язку з військовим станом, вони звільняються від відповідальності за її неподання. Скажіть, будь ласка, я хотіла ще уточнити, ви назвали по 3 прізвища з Кабміну і з Офісу Президента. Це за 2021 чи за 2022 рік? Так, 2021. А за 2022, я так розумію, немає. Поки немає. Кілька нардепів чекає. Значить, десь була інформація, що 31 нардеп подав. Насправді дуже небезпечно відтягувати час відновлення обов'язку декларування. Тому що накопичиться кілька декларацій, які треба буде подати. Чим далі відтягнеться час подання цієї декларації, тим більша вірогідність, що особа забуде якісь важливі дані, які вона має зазначити, і тим більша вірогідність притягнення такої особи до відповідальності за недостовірне декларування. А дивіться, що народні депутати, от безпосередньо пан Нічинов і ще хтось сьогодні навіть сказали, що вони за повернення декларування, всі за повернення є декларування, але водночас вони хочуть, щоб там не було такої функції, як раніше, що ти приходиш в один державний орган, там треба нове подавати. Інше, про що вони говорили? От ви навіть з паном Нічиновим сьогодні розмовляли таку зміну цю тему. Я абсолютно згоден з паном Нічиновим, і це та робота, яку уряд має зробити. Ми готові доєднати до реєстру декларацій будь-які реєстри, але для цього треба, щоб попрацював уряд, щоб попрацювало Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ і Міністерство цифрової трансформації, бо саме вони ведуть ці реєстри. Саме з боку уряду, міністром якого є пан Немчинов, є необхідність допрацювати канали зв'язку з нашим реєстром. А от якщо, наприклад, голосують завтра цей закон, то як мають за 2022 мають уже подавати, наприклад, від завтра? Чи як це? Чи за 2021 так само мають? Ані, за 2021 вже подали? Ні. Україна є надзвичайно стійкою державою. І це показує наша перемога над ворогом. Жодного дня Національне агентство не зупиняло можливість подачі декларацій. На сьогодні передбачено, що всі декларації і за 2021 рік, і за 2022 мають бути подані упродовж 3 місяців після нашої перемоги. Закон, який
поданий паном Арахамі, і передбачає, що упродовж 3 місяців після прийняття цього закону має бути подана декларація за 21 рік і одночасно з нею декларація за 22. Оці депутати, міністри і заступники керівника Офісу Президента, які подали декларації, там все нормально з їхніми деклараціями? Ви вже перевірили? Ми не перевіряли їх. Ага. А перевіряти ви будете безпосередньо вже по завершенню воєнного стану чи по завершенню після проголосованого закону? В березні 2022 року Верховна Рада не тільки зупинила обов'язок подати декларації, тобто добровільна зараз подача здійснюється, але і заборонила НАЗК перевіряти декларації, проводити повні перевірки. Однак у нас є інший інструмент моніторного способу життя, і він є лише в 2 країнах – Сполучених Штатах і Україні. Цей інструмент дозволяє зафіксувати невідповідність рівня життя посадової особи даним, зазначеним в декларації, і доходом. Багато таких фактів ми встановлювали. Десятки матеріалів направили до антикорупційної прокуратури для заявлення позовів. Яма Ківи або квартира, конфіскована у судді Васильківського суду, як необґрунтований актив, є прикладами такої нашої роботи.